де в 2021 році ваша матір взяла щонайменше $150 тисяч на цю квартиру. Я вам ще раз кажу, не коментую. Яке ви маєте право задавати мені питання? Так, заступниця міністра юстиції Людмила Кравченко та її чоловік відповідають на питання стосовно майна їхньої родини. Нам вдалося виявити, що за останні роки ця родина обзавелася 3 квартирами в елітних київських ЖК. Ринкова вартість цих об'єктів нерухомості може сягати $400 тисяч. Щоб зрозуміти, звідки у родини чиновниці кошти на все це майно, ми звернулися безпосередньо до Людмили Кравченко і її родичів. Але це їм не дуже сподобалося. Вам подарували квартиру, ви не знаєте, ви не можете відповісти, звідки на неї кошти? Дивіться, ви зараз порушуєте всі журналістські етики. Усім привіт! Мене звати Євгеній Шульгат. І сьогодні ми поговоримо не лише про елітну нерухомість родичів заступниці міністра юстиції, а й про їхню роботу в самому міністерстві, вже тоді, коли Людмила Кравченко обіймала там керівну посаду. Людмилі Кравченко 53 роки. Жінка має значний досвід роботи на держслужбі. З 2016-го працювала директоркою одного із департаментів Міністерства юстиції. Потім у 2023-му очолювала департамент у Міністерстві інфраструктури, а в 2024-му департамент у Мінсоцполітики. У 2025-му повернулася назад до Мін'юсту і стала заступницею міністра. Саме тоді відомство очолив нині підозрюваний у корупції Герман Галущенко. Зараз вона, зокрема, входить до складу міжвідомчої комісії з питань політики, військово-технічного співробітництва та експортного контролю, склад якої затвердив президент Володимир Зеленський. А ще ділиться настановами зі студентами. Право – це про можливість жити за правилами і про можливість створювати правила. Та нашу увагу привернула не стільки публічна діяльність заступниці міністра, скільки активи її родичів. Мати посадовиці – 73-річна Ольга Олексієнко. За останні роки вона придбала кілька квартир у житлових комплексах бізнес-класу. Вартість цієї нерухомості може сягати близько $250 000. Ты подъезжаешь сюда и чувствуешь себя самым настоящим буржуа. Статусным человеком, который чего-то добился в этой жизни. Потому что он живет в самом красивом комплексе столицы. Це комплекс бізнес-класу Покровський Посад, розташований на Подолі. Саме тут у січні 2021 року придбала квартиру мати заступниці міністра юстиції Ольга Олексієнко. Площа помешкання – 95 квадратних метрів. Офіційно ця нерухомість обійшлася матері Людмили Кравченко у $157 тисяч. Що може відповідати мінімальній ринковій вартості квартир без ремонту у цьому житловому комплексі у той період. У 2022 році Ольга Олексієнко подарувала квартиру у Покровському Посаді своїй онуці Анастасії. Вона ж донька заступниці міністра юстиції Людмили Кравченко. Натомість пенсіонерка стала власницею нерухомості в іншому житловому комплексі. І тільки ви скажете, у мене з вікна весь центр як на долоні. І всі зрозуміють, де ви живете. Манхеттен-Сіті. Як вказано на сайті забудовника, це ЖК з власною інфраструктурою, лаунж-зоною, фудкортом, прогулянковою алеєю, делікатес-маркетом преміальних продуктів та спортзалом з басейном. Матір заступниці міністра юстиції придбала тут квартиру площею 52,5 квадрати в листопаді 2023 року. Того ж місяця, за даними профільного сайту Lun.ua, 1 квадратний метр у цьому ЖК коштував щонайменше 62 тисячі гривень, або, за тодішнім курсом Нацбанку, близько $1700. Тобто ринкова вартість квартири в листопаді 2023-го мала би складати орієнтовно $90 тисяч. Але офіційно нерухомість обійшлася матері чиновниці Кравченко більш ніж удвічі дешевше. Квартира коштувала майже $1 400 000 гривень, або приблизно $38 тисяч. Відповідно до даних Державного реєстру нерухомого майна, ніякої іншої нерухомості у власності батьків чиновниці не було. Тільки маленький будинок у місті Богуслав за 2 години їзди від Києва, набутий ще наприкінці минулого сторіччя. Матір заступниці міністра юстиції Людмили Кравченко вже більше 15 років як пенсійного віку. У неї не було ніякого бізнесу, вона не є підприємицею. То звідки у матері Людмили Кравченко кошти на 2 квартири в елітних київських ЖК? Це питання ми поставили самій чиновниці, але вона спілкуватися не захотіла і кілька разів кидала слухавку. І ваша матір-пенсіонерка
придбала квартиру, Вибачте, яка але коштує щонайменше. Вона на той час просто була пенсіонерка, але вона, я не коментую. Так, а можете, будь ласка, повідомити, тобто звідки в неї кошти, яка це була сума? Ні, я не володію цим. Угу. А скажіть, ким вона? Кинула слухавку. Давайте ще раз зателефонуємо тоді. Приходьте, я з вами поговорю. Ви хочете зустрітися особисто? Добре, якщо ви хочете зустрітися, ми можемо з вами Ні, зустрітися. Мені треба дещо, не все, вибачте, але... Давайте ми з вами Але яке це зустрінемось. має відношення Так. до моєї роботи, посаду яку я обійняла в 25-му році? Ну, ви все одно були директором департаменту. Досить довгий час у Міністерстві юстиції. Ну, то загляньте в мою пенсійну справу. У мене червоний трикутник переплати податків над тим, що враховується для моїх доходів, висить з 98-го року. Так, я бачу ваші декларації, дякую. Ні, Ну, мова ж при- не тільки про декларацію. Так, Ми ж декларуємося не з 98-го. так. Ну, тож. Ну так я у вас запитую, де в 2021 році ваша матір взяла щонайменше 150 тисяч доларів на цю квартиру? Я вам ще раз кажу, не коментую, тому Мгм. що вона все життя працювала. А ким вона працювала? Ким вона працювала? Добрий день. Ще раз. Може ви припините кидати слухавку? Будь ласка. Алло, ви мене чуєте? Ми встановили, що раніше Ольга Олексієнко працювала викладачкою у Богуславському гуманітарному коледжі. Троє її колишніх колег підтвердили нам, що йдеться саме про матір Людмили Кравченко. Зокрема, збіглися дата народження та дані про родичів. Також нам повідомили, що Ольга Іванівна викладала трудове навчання. Оскільки Людмила Кравченко послалася на свої доходи, отримані ще з 98-го року, ми припустили, що вона могла мати на увазі передачу власних коштів матері для придбання цієї нерухомості. Однак у деклараціях Людмили Кравченко про це нічого. Ми також звернулися і до доньки Людмили Кравченко, Анастасії, якій в подарунок дісталася одна із квартир, куплених бабусею. Жінка притримується дещо схожої до її матері поведінкової моделі. Мене звати Євгеній Шульгат, я журналіст видання «Громадське». Зараз з'ясовуємо певні обставини щодо набуття вашою бабусею квартири у ЖК Покровський Посад. Ви не цікавилися, звідки у неї кошти на придбання цієї квартири, яку вона вам подарувала потім? Як вас звати, ви кажете? Євгеній Шульгат, журналіст видання «Громадське». Будь ласка, надішліть ваш запит на офіційні канали комунікації. А які, Вам буде надана відповідь. перепрошую, вам подарували квартиру, ви не знаєте, ви не можете відповісти, звідки на неї кошти? Дивіться, ви зараз порушуєте всі журналістські етики, тому що я вам не сказала ні слова з приводу того, що ви мене запитали. Ну, Я сказала зв'язатися зі мною офіційно. Ви берете і порушуєте я правила журналістської етики. вас прошу відповісти зараз, тому що, А власне, я вам мене сказала, цікавить до ваша мене треба відповідь. звернутися. До побачення. Нещодавно у родини Кравченків з'явився ще один елітний об'єкт нерухомості – квартира у ЖК Шевченківський. На сайті забудовника вказано наступне. Житловий комплекс Шевченківський відрізняється від інших новобудов столиці сучасними плануваннями квартир, високою якістю будівництва та архітектурою, яка повністю відповідає стандартам житла бізнес-класу. У травні 24-го чоловік нинішньої заступниці міністра юстиції Володимир Кравченко викупив права на квартиру площею майже 80 квадратів. Сам житловий комплекс на той момент уже кілька років був введений в експлуатацію. Ми знайшли архівні оголошення про продаж нерухомості у цьому будинку всередині 24-го року. Тоді 1 квадратний метр тут коштував близько $2000. Отже, ринкова вартість такої квартири могла сягати близько $160 тисяч. Це приблизно 6,3 мільйона гривень за курсом на момент купівлі. Однак в останній своїй декларації Людмила Кравченко вказує, що вартість квартири її чоловіка складала всього лише трохи більше 2 мільйонів гривень, тобто втричі дешевше ринку.
Незалежний експерт та консультант з нерухомості Євгеній Полунов зазначає, що сам по собі спосіб придбання квартири через переуступку прав не може пояснити суттєве заниження її вартості. Не дивлячись, це вторинний продаж після оформлення вже прав на себе чи через відступлення, все одно орієнтиром є ринкова ціна квадратного метра чи аналогів на ринку. Якщо вже буде введений в експлуатацію і присвоєна поштова адреса, то фактично залишається лише зареєструвати право власності і все. Тобто ризиків у покупця майже ніяких немає. Частину грошей на купівлю квартири у ЖК Шевченківський Кравченки, схоже, отримали від продажу іншого житла. Йдеться про квартиру площею 95 квадратних метрів у селі Гатне під Києвом у ЖК Озерний Гай. Це було службове житло, яке родина приватизувала у 2021 році. В історії цієї приватизації ми виявили певні аномалії. На той момент, у 2021 році, сама Людмила Кравченко вже не мала права на безоплатну приватизацію житла, оскільки скористалася ним раніше. Так само не могла приватизувати квартиру і її донька Анастасія. Чоловік чиновниці Володимир Кравченко також уже використав своє право на приватизацію, хоча й не повністю. Згідно з документами, які опинилися у розпорядженні редакції, станом на 2021 рік він міг претендувати лише на майже 7 квадратних метрів державного житла. Здавалося б, за таких умов приватизувати квартиру площею 95 квадратних метрів було неможливо. Однак у службовій квартирі реєструється рідний брат заступниці міністра юстиції Сергій Олексієнко. На відміну від інших членів родини, він своїм правом на приватизацію тоді ще не скористався. У результаті співвласниками квартири у Гатному стали брат чиновниці Сергій Олексієнко та її чоловік Володимир Кравченко. А за надлишок квадратних метрів родина доплатила лише 10 гривень. Примітно, що у своїх майнових деклараціях Людмила Кравченко не вказувала брата як співмешканця ні у 2020, ні у 2021. Так само і Сергій Олексієнко, який тоді працював на держслужбі, у своїх деклараціях не згадував про сестру, а проживав він за документами в Ірпіні, а не в Гатному, де знаходилася квартира. Можемо дійсно з великою долею ймовірності припустити, що оскільки наш суб'єкт декларування вже скористався своїм правом на приватизацію, то якби в квартирі були прописані лише ті члени і родини, які реально з нею проживають і вже скористались правом приватизації, то, звісно, було б відмовлено у такій приватизації. І тому був, ймовірно, прописаний родич формально. Брат посадовиці Сергій Олексієнко з нами не захотів спілкуватися щодо цієї нерухомості. Я слухаю. Алло, Сергій Миколайович. Так. Добрий день. Доброго дня. Мене звати Євгеній Шульгат, я журналіст видання «Громадське». Дивіться, нас тут зацікавила одна історія, вона стосується приватизації квартири, яку ви, власне, отримали у 2021 році. Ви її приватизували разом із... Яка квартира? Де я отримував? Що? Євгеній, да? Так. Зараз трошки немає часу, я вас пізніше наберу, будь ласка. Зачекайте, ми хотіли дізнатися. Ви у 2020-2021 році мешкали? Чоловік заступниці міністра також не захотів говорити з нами про приватизацію. Яке ви маєте право задавати мені питання? Питання в тому, що ви є родич високої посадової особи, ви приватизували квартиру. У вас на той момент майже не було права приватизації. Було там близько 7 квадратних метрів, так? І, власне, ви приватизували завдяки тому, що... Давайте так, ви зараз мені, умовно, телефон є, ви щось напишете, а я подумаю, чи взагалі бувають на якісь питання. Ми написали повідомлення Володимиру Кравченку, однак на наші питання він так і не відповів. Ми також звернули увагу на те, що кар'єрні шляхи родичів Людмили Кравченко перетиналися з Міністерством юстиції саме в той період, коли вона обіймала там керівну посаду. Ось, наприклад, громадська організація, до якої входила донька чиновниці Анастасія Кравченко, у 2020-му підписує меморандум про співпрацю з Мін'юстом, а в 2023-му донька Кравченко отримувала в Мін'юсті зарплату. А це зять Людмили Кравченко, Торніка Угрихелідзе. У серпні 2020-го він, будучи безробітним, подав декларацію кандидата на посаду головного спеціаліста одного із відділів Департаменту публічного права Міністерства юстиції.
Цю посаду він таки отримав. А цим департаментом керувала тоді саме Людмила Кравченко. Можливо, збіг, але в 2020 році Торніков Грихеліце вже був у стосунках з дочкою Людмили Кравченко, Анастасією. Зокрема, у серпні того ж року дівчина публікувала фотографію, на якій можна побачити каблучку. Чи могла Людмила Кравченко впливати на призначення нареченого її доньки до міністерства і таким чином сприяти його кар'єрному зростанню? З 2023-го зять посадовиці влаштувався на роботу у Мінцифру. Того ж року він увійшов до складу робочої групи з оцінювання корупційних ризиків в діяльності Міністерства цифрової трансформації. У відомстві на запит громадське відповіли: Мінцифри не має повноважень та законних підстав зобов'язувати своїх співробітників надавати публічні коментарі щодо питань приватного характеру, які не стосуються їхньої безпосередньої службової діяльності. Рідний брат заступниці міністра юстиції Сергій Олексієнко, який брав участь у приватизації квартири у Гатному, також був пов'язаний з Мін'юстом. З 2017 по 2023 рік чоловік працював інспектором у Генеральній дирекції Державної кримінально-виконавчої служби, структурі, яка підпорядкована Мін'юсту. Ще 29 травня ми звернулися із запитом до Мін'юсту, у якому просили заступницю міністра Людмилу Кравченко прокоментувати усі ці запитання, та відповіді досі не отримали. У підсумку ми бачимо, що кар'єрні шляхи родичів Людмили Кравченко так чи інакше були пов'язані з Міністерством юстиції саме в той період, коли вона обіймала там керівну посаду. Це щонайменше ставить питання про можливий конфлікт інтересів. Не менше запитань викликають і майнові здобутки родини. Втім, відповідати на них особисто сама заступниця міністра вперто відмовляється. І це при тому, що Людмила Кравченко фактично відповідає за реалізацію державної правової політики. Тож, чи не має посадовець такого рівня бути прикладом відкритості, доброчесності та дотримання закону?